їх бачите? Ну, вони майже непомітні, так. І волосся в мене сиве. Ой, мені якось не по собі. Біжимо! Старий, старий, сивий дід! Стать мені зав'язий дід! Пусть мені на тих коліт! Без умістри на голи! Вірня! Віна тоже, віна так! Ай, чому треба підняти чок?
зовсім немає. Час інший, сіли дрібниці тягнете. А володіти ми з вами як будемо? Ну, як будемо? Прощати поспішай, марно час не витрачати.
Що со? Со-со-со. Ну що со-со-со-со? Дівчинку потрібно співати. Раз. Сходи, любати. А чим зібрався її любувати? Соколадом. Так вона і без тебе соколадом може з'їсти. Сорі. І краще заховайся за лавочкою, а коли вона прийде, і крикне. А якщо вона злякається, заплаче? Ой, подумає, який він винахідливий, затівник. А ви мені свисні. Свисну? Обов'язково свисні. Обов'язково свисну. Обов'язково свисні. Свисну. Зараз на печиво хочуть і відставити на бій.
біжить на зустріч дівчинка. І ще